У Баштанському районі уламки після збиття російської цілі пошкодили цивільні будівлі. Двоє жінок травмувалися. Також армія Російської Федерації завдала артилерійських ударів по Куцурубській громаді. Подробиці далі. На Миколаївщині орендодавці пайових земель чекають на виплати за 2022 рік. Чому кошти не були виплачені та чи отримають їх всі пайовики в 2023-му, розкажемо у випуску. У Баштанському районі 21 вересня внаслідок збиття силами протиповітряної оборони російської цілі уламки пошкодили три житлові будинки, гараж та господарчу споруду. Незначні тілесні ушкодження отримали дві жінки, медична допомога надавалась на місці. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація в Телеграм. У Миколаївському районі о 14:30 артилерійських обстрілів зазнало село Солончаки Куцурубської громади, виникла пожежа сухої трави та чагарників, яку було ліквідовано рятувальниками. Постраждалих немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. Також, за даними обласної військової адміністрації, 21 вересня об 11:25 російські артилерійські обстріли фіксували по акваторії Очаківської громади. Люди не травмувалися. За інформацією районних військових адміністрацій у місті Миколаїв, Первомайському та Вознесенському районах, день 21 вересня та ніч 22 вересня минули без обстрілів. Василина живе в Киселівці, де ще рік тому точилися бої між Збройними силами України та російською армією. Каже, доводилось виїжджати. Нині намагається відновити пошкоджений будинок. До повномасштабної війни, крім пенсії, отримувала гроші від оренди підприємством «Південне» її землі площею 7,5 гектарів. У 2017 році заключали ми договір. І той договір був по 2027 рік. Ну, ми получали тоді по 3 тисячі за гектар. Це вже 22 рік, нічого нам не платили, бо війна була. А тепер знову перезаключили договір. Ну, обіщали, на чистими ми получимо 29 тисяч 600, ну, поки що нема. Відтак очікує на виплати. Сподівається на них вже в цьому році і її сусідка Марія. Говорили, що будуть давати. А коли, що, тоді дадуть знати. На дітей є земля. Чоловік як помер, і ми зразу переоформили все. Ну, завіщання раніше ми поробили, а потім зробили так, що я вже осталася одна. То я вже ні хати не хочу, нічого. Просто діти хай пополам забирають. Бенефіціарний власник компанії, дочірнім підприємством якої є «Південне», Юрій Кормишкін, говорить, зобов'язувався платити саме за фактичне користування землями. В 2022-му не міг їх обробляти через російську окупацію, далі через замінування. Із замінованих 29 тисяч гектарів землі змогли розмінувати понад 20 тисяч. Залишилось біля 5 тисяч гектарів замінованих, де сьогодні немає можливості ні МЧС, ні нашим воєнним. Ми своїми силами не можемо. Залишилось заміновані, які навіть ми не змогли обробити і посіяти. На тих землях, які ми змогли обробити, скільки за там нам не коштувало, ми посіли, людям буде виплачуватися орендна плата. А ті, які заміновані, ми не можемо зайти. Сьогодні є довідки, що дуже проблематично. Питання в компанії не вирішено, чи будемо платити чи ні. Думаю, що ні. Відповідні проблеми спіткали й інших фермерів. Однак державою ці нюанси враховані, говорить директорка департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації Олена Піскун. Сільгосптоваровиробники, які не можуть використовувати свої землі за призначенням, тобто не можуть здійснювати на таких землях господарську діяльність, вони звільняються від сплати податків та орендної плати, і вони звертаються до органів місцевого самоврядування, на територіях яких здійснюють свою господарську діяльність розташовані землі, для отримання відповідного рішення, яке потім продається в податкову інспекцію. Якщо в нього є таке підтвердження, і що його земельні ділянки заміновані, то, в принципі, він дійсно може посилатися як на форс-мажорну обставину, звільняє осіб від виконання обов'язку саме на період дії такого форс-мажору. В інших випадках за несплату може нараховуватись пеня. Компенсації аграріям поки не передбачені. Орендодавці ж можуть розраховувати в майбутньому на стягнення компенсації з Росії як держави-агресора, говорить адвокат Андрій Саченко.
Єдине, що механізм реалізації саме стягнення витрат, на даний час він відсутній. Державна екологічна інспекція чи постає державної служби геокадастру, хто з них повинен проводити відповідні експертизи щодо забруднення земельної ділянки та погіршення її якості. Тому що сам по собі факт обстрілу не може бути єдиною безсумнівною підставою. До розмінування нині залучені, зокрема, підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій, які з початку повномасштабної війни здійснили більше 8 000 виїздів, зокрема, і на поля, говорить начальник гуманітарного розмінування полковник Юрій Слющенко. В ході залучень було знайдено 19 000 вибухонебезпечних предметів, які вилучені та знищені в установленому порядку. Розрахунками головного управління обстежено більше 50 000 гектарів сільськогосподарських угідь на території області. З них визначені як мінні поля близько 1000 гектарів, які підлягають суцільному розмінуванню. Було визначено, що першочергово підлягають розмінуванню 85,1 000 гектарів сільськогосподарських земель. На сьогодні вже було загальна площа земель, яка була обстежена і розмінована, становить 64,8 000 гектарів. І крім цього, ще Центром протимінної діяльності та Міністерством оборони не отримано ще звіти про обстеження операторами протимінної діяльності додатково 25,7 000 гектарів сільськогосподарських земель. Таким чином обстежено і розміновано 90 000 гектарів з визначених для цього 289 000. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаївщина. За словами керівниці амбулаторії Валентини Чечуї, оплачувати послуги лікаря з грошей, які виділяє Національна служба здоров'я України, вона не має права. Тому звернулася до сільської ради з клопотанням виділити до кінця року 50 000 гривень на заробітну плату лікарю. І написала кучу клопотань, і якось по своїй наївності, мабуть, думала, що проголосую, все буде добре. Сесія не проголосувала, і оце ми зараз б'ємося другий раз. Вони повинні виділити кошти на 3 місяці, до кінця року, до кінця бюджетного року. Це жовтень, листопад, грудень. Та невже наші люди не заслужили, скажімо так, щоб про їх дбали? Благодійний фонд подарував громаді новий портативний апарат ультразвукової діагностики, але за умови, що буде задіяний лікар, який надаватиме безкоштовні послуги, говорить Валентина Чечуй. Попередньо домовилася, що 4 рази на місяць лікар приїжджає до нас в громаду своїм транспортом. Всі розходники – це гель, це перчатки, це рушнички оці, що витираються, це все його, плюс бензин чи солярка теж його. 4 рази він приїжджає, раз Михайлівка, раз Степове, раз Широкий Лан і раз Новокатеринівка. Зараз він може прийняти до 25 людей. Але така була домовленість по цих дальніх селах, що якщо прийде 30, то ми будемо сидіти до останнього клієнта, скажімо так, щоб людям чуть тільки було все во благо людей. 22 вересня 2023 року амбулаторія отримала ще один апарат УЗД, але працювати за ним немає кому. Цей апарат, ви ж бачите, що він уже більше і жінок можемо обстежувати, і серце УЗІ можемо робити, щитовідку всіх органів. Ми потеряли вже 2 місяці. От 2 місяці ми могли б обстежувати людей. От давайте просто порахуємо таким способом. 4 рази на місяць він приїжджає, хай 25 чоловік, це вже 100. 2 місяці – 200. Ми могли із тих 200, ну, я думаю, що ми багато виявили різних патологій і спасти людей. Є домовленість 4 рази на місяць виїжджати. Апарат є стаціонарний, є портативний, який можна виїжджати навіть в віддалені села і там проводити прийом обстеження хворих, профілактика, виявлення захворювань на ранній стадії. Це дуже корисно для громади, для людей. Жителька села Михайлівка Марія говорить, не вистачає такого лікаря в громаді, адже доводиться їхати до міста, щоб зробити УЗД. Багато лікарів поїхало за границю. Ми завжди називаємо лікарів наших, ви герої тилу, тому що вони не залишилися тут у селі працювати. Людина потрібна, яка буде проводити це, робити УЗІ. Вони просто мають змогу їздити в лікарню, наймати собі палати, тому що в них є кошти платити. Я сказав, що за. Я говорю, Валентина Миколаївна,
ви не переживайте. Я ж розвернувся до неї і сказав, коли засідання оцей бюджетної комісії, я розвернувся до неї і кажу, Валентина Миколаївна, не переживайте, все буде нормально. Я буде засідання спільної комісії, та комісія проголосує, ми вирішимо на сесії, там були люди адекватні, все ми проголосуємо. Я ж самого початку був не проти, я навіть цього лікаря знаю, я йому говорив, що прекрасна людина. 28 вересня 2023 року відбудеться чергова сесія Степівської громади, на якій розглянуть питання щодо виділення грошей на зарплатню лікарю, говорить Валентина Чечуй. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаївщина. На відновлення жовтневого водосховища потрібно до 300 мільйонів гривень. Про це під час брифінгу розповів Борис Дуденко, директор Миколаївводоканалу. Наповнення водосховища допоможе забезпечити миколаївців водою у зимовий період. Наразі проєкт перебуває на стадії обговорення. Прийняття рішення про його реалізацію залежить від органів державної влади, розповів Борис Дуденко. У випадку схвалення проєкту відновлення жовтневого водосховища на виконання робіт по його реалізації може знадобитися близько 3 місяців. Коротко, що ми пропонуємо наповнити наше жовтневе водосховище, яке було 16 років тому зупинено. Ми хочемо його наповнити в тому стані, в якому воно зараз є. Також відновити напірні трубопроводи, також відновити насосні станції, які подавали воду на очисні споруди, і тим самим мати вже джерело водопостачання, яке забезпечить нас зимовий період, тому що не маємо ми досвіду працювати взимку по тій системі, по якій ми працюємо зараз. Питання щодо прийняття цього рішення залежить від органів державної влади, тому що кошти потрібні досить значні, десь до 300 мільйонів гривень для того, щоб зробити всі ті роботи, про які я зараз кажу. Тому ми розуміємо, що бюджет міста, бюджет області не зможе самостійно цього реалізувати. Якщо не буде прийнята ця пропозиція, також у нас є деякі напрацювання, і ми готуємося до зимового періоду для того, щоб водопостачання відбувалося хоча б на тому рівні, який є зараз, та з тієї якості води, яка є зараз. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.